Доброго дня! В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин понеділка, 1 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Відсьогодні у Хмельницькому діють нові тарифи на воду. У середньому ціна за один кубічний метр для водопостачання зросла на 13%, для водовідведення – на 17%. Про це повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. Зараз будуть складати централізоване водопостачання за куб 7,99 з ПДВ, централізоване водовідведення за куб 7,67 з ПДВ, централізоване холодне водопостачання з використанням внутрішніх будинкових систем 8,42 і централізоване водовідведення з використанням внутрішніх будинкових систем 8,08. Олексій Лункін розповідає, ціна на воду збільшилася внаслідок підвищення вартості обслуговування діяльності міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Причини – це збільшення вартості електроенергії. Кожен квартал збільшується вартість електроенергії. Зміни з 1 січня 2018 року в податковому кодексі, що призвело до збільшення плати, рентної плати податків. Також зміна прожиткового мінімуму і збільшення вартості паливомастильних матеріалів, і ще збільшення вартості дезінфіканта, який застосовується при знезараженні питної води. Від сьогодні і до 1 травня водії зобов'язані їздити з увімкненими фарами вдень. Така норма допоможе зменшити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод, каже поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. За невиконання вимоги передбачено письмове попередження. Дотримання правил дорожнього руху контролюватимуть патрульні області. З 1 жовтня по 1 травня водії зобов'язані керувати транспортними засобами за межами населених пунктів з включенням ближнім світлом фар, а також денно-виходовими вогнями. Дана норма покликана підвищити безпеку дорожнього руху на затемнених ділянках дороги, як у темний, так і у світлий час доби. Даний пункт правил дорожнього руху є обов'язковим для виконання, є підставою для зупинки транспортного засобу, перевірки документів, а також винесення письмового попередження. Це передбачено статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Уночі в Хмельницькому сталося дві крадіжки, повідомив капрал Євген Нікітенко. На вулиці Степана Бандери злодії розбили скло в автівці та викрали гроші, а на вулиці Панаса Мирного з квартири викрали золоті прикраси і гроші. Усього за минулу ніч на службу 102 надійшло 60 викликів від хмельничан, які скаржилися на порушення тиші і розпиття алкоголю в громадських місцях. Патрульні виявили в обласному центрі двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. Люди в них не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 45 випадків. Військова школа «Мілітарія» зібрала в Кам'янці-Подільському близько 200 реконструкторів з України, Білорусі, Польщі і Чехії. Біля фортеці вони відтворювали військову битву 17 століття поміж залогою замку та бунтівним полком іноземного строю, в складі якого були не тільки піхота й артилерія, а й вперше брали участь вершники, повідомляє директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба. За його словами, така форма військово-історичного фестивалю, як школа «Мілітарія», себе виправдала. Відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі, учасники, глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. Дослідники історії мали змогу поспілкуватися на дискусії «Українське військо від повстанської до професійної армії – відоме та невідоме». Крім того, каже Олександр Заремба, організатори фестивалю здивували гостей гастрономічним майстер-класом. Кам'янець-Подільський шеф-кухарі Євген Децель та Вадим Ковальов готували страви за рецептами 17 століття та навчали цьому всіх охочих. Окрема частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилися
з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. Хмельницький чоловічий волейбольний клуб «Новатор» в черговому турі чемпіонату України з Суперліги зустрічався з львівською командою «Барком Кажани». Директор волейбольного клубу «Новатор» Іван Терещук повідомив результати. Хмельничани двічі зазнали поразки 2-3 та 0-3. 155 спортсменів змагалися в Теофіполі на відкритому чемпіонаті області та відкритому обласному турнірі з боксу, присвяченому пам'яті теофіпольського тренера Івана Ващука. Президент Хмельницької обласної федерації боксу Андрій Чумаков повідомив, у змаганнях брали участь юнаки, юніори, молодь та дорослі, в тому числі всі вікові категорії жінок – з Хмельницької, Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської, Волинської та Чернівецької областей. За словами Андрія Чумакова, в жовтні планується 3 всеукраїнські змагання з боксу, тому за підсумками чемпіонату області та турніру формують збірні команди Хмельниччини для участі в національних змаганнях. Перший чемпіонат України чекає на юнаків. За тиждень вони мають виступати в Покровську Донецької області. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині. Залишайтеся з каналом «Поділля Центр».